19-річна хмельничанка Елеонора – третя дитина в родині Стрілецьких. Дівчинка народилася з синдромом Дауна, та це, каже її мама Людмила, не заважало доньці навчатися в загальноосвітній школі та вступити до художньої. Коли ми ще відвідували школу життя, вона любила щось робити з серветок, з бісеру, вона любила все мистецьке. Та крім таланту, в неї було ще й велике бажання. Вона могла малювати і пензликом, і руками, одягала навушники, слухала музику, і в неї одразу ж виникало бажання щось творити на папері чи з глини. Людмила вирішила записати Елеонору до художньої школи, де її сонячна донька була першою такою ученицею. Віра була велика. Я вважаю, що дівчина 100% має талант. Часом іде вже може собі дозволити іти не лише за такими викладацькими якби настановами, а трошечки відходити і створювати щось власне, абсолютно щось зовсім нове і таке творче. Людмила Стрілецька розповідає, віддаючи доньку на навчання, мала побоювання. Чи впорається Елеонора? Я була не настільки впевнена, і були побоювання, і навіть страх. Але мене в школі заспокоїли, підтримали. Сказали, давайте спробуємо. Андрій Томчишин розповідає, директорка школи Лідія Нікітюк виявила ініціативу працювати і з іншими дітьми з синдромом Дауна. Лише за 2 роки таких намагань їй вдалося, підтримала міська рада, і ці групи вдалося створити. У нас працює 5 груп, і це більше 20 дітей. В обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка співпрацюють з інклюзивними закладами. Директорка книгозбірні Валентина Чернову скаже, роботи сонячної дівчини в них експонуються вперше. Ви знаєте, звичайно, здивували. Вони це настільки гарно зробили і талановито, що заряджаєшся певною енергією від таких дітей. На відкриття виставки прийшли батьки інших сонячних дітей, які об'єдналися в громадську організацію. Олена Приходько, мама дівчинки Каті, каже, Елеонора і її батьки – приклад для інших. Одному важко, психологічно важко, в першу чергу разом все якось сприймається по-іншому, вимальовуються якісь такі різні напрямки, тому що наші діти ростуть. Елеонора – студентка першого курсу Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Елеонора – це наша перша зірка. Перша студентка, яка вступила на спеціальність образотворче мистецтво, і це наш перший досвід такий, по-перше, дуже цікаво працювати з дитиною. Стосовно художніх здібностей Елеонори, професорка каже, більше, мабуть, дитячий такий от наїв присутній, але в принципі вона дотримується всіх моментів, вона бачить простір, вона бачить об'єм, це її стиль. Сама ж Елеонора розповідає, навчатися з іншими студентами їй подобається і вдається. Я гарно малюю, виходить і малювати, і ліпити. Я добре навчаюся і люблю музику. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.